Хочете підвищити прибутковість своєї ферми? Вам потрібно зменшити витрати на корми шляхом вирощування нових культур та оптимізації кормових площ. А це означає, що вам потрібно покращити свій кормозаготівельний автопарк. Компанія Кун підтримує ваші прагнення та пропонує ефективний набір для приготування кормів АА+. Він розроблений для причіпних кормозмішувачів та включає в себе запрограмовані вагові термінали DG600, мобільний помічник та магнітний пристрій, що контролює порядок змішування. Ви можете обрати версію S з екраном 5,7 дюймів або версію T з екраном 8 дюймів. Набір АА+, це ефективне рішення для 100% оптимізованого, точного та безпечного годування. Оптимізація на 100% завдяки запрограмованому ваговому терміналу DG600 та його Wi-Fi-передавачу, що входять до стандартної комплектації кормозмішувачів. Ви оптимізуєте процес, ретельно запрограмувавши кількість різних інгредієнтів для раціону. Потім переходите безпосередньо до попередньо завантаженого додатку, доступного з вашого нового помічника – Kun DataMix View. 100% точність з вашим новим помічником. Після того, як параметри раціону запрограмовані у ваговій системі Kun DG600, запустіть додаток Kun DataMix View на своєму новому помічнику, який стане вашим додатковим дисплеєм у кабіні і завжди буде під рукою. У будь-який час, прямо зі станції завантаження, ви можете вносити зміни щодо кількості інгредієнтів, тривалості їх завантаження або навіть кількості голів у різних групах тварин, яких ви годуєте. На 100% безпечний завдяки магнітному пристрою на змішувальному шнеку. Цей набір містить рішення від компанії Kun для захисту ваших тварин від будь-яких металевих фрагментів у раціоні, які могли потрапити до корму. Магніт від Kun розміщений безпосередньо в потоці корму, на 44% сильніший, ніж стандартні магніти, представлені на ринку. Для 100% оптимізованого, точного та безпечного годування новий ефективний набір АА+, доступний для всього модельного ряду кормозмішувачів Kun. Це ідеальне рішення допоможе вам зменшити витрати за рахунок точності, комфорту та впевненості в своїх силах. Ефективний набір для годування АА+, забезпечує автономність подачі корму в умовах повної безпеки.